робити? Як на мене, дуже цікава думка Меня... про цю. Так, Аль. Не, говори, Про, потом. про те, що немає законів карми, тому що я часто чую дійсно, і мені здається, що це така певна теза від безвиході, що людина розуміє, що вона на даний момент не може впливати на якісь процеси. Так, от вона не може зараз достати там рукою до Путіна, але їй хочеться, щоб в голові якось ця справедливість була. Щось Тому вони відбувалося, так. Так. І от цей закони карми, вони вступають в дію для того. Ні, ми Для того, маємо щоб... розуміти, що щось робити треба. Можливо, ця карма є те, що є покарання іншими людьми, що хтось це робив. І я, якщо це теж долучаюся, підтримую українську армію, підтримую грошами, підтримую своїми діями, не заважаю, знаходжусь в безпеці, якщо я людина, яка не впливає безпосередньо на якісь процеси, то це стає можливим і для мене. Тому вважаю, що ми маємо, скажімо, сили для спротиву. І тоді, коли ми гуртуємося, в нас більше цієї сили. А якщо ми поодинокі, нам важливо розуміти, що хтось поряд теж порається з цим, щось робить. Тобто, дивитись на... Ні, все. От тепер вже точно все. Це затримка звуку, я не буду вже все. Алена, тобі слово. Вибач. Нет, я хотела сказать, что полностью согласна по законам кармы. И очень хорошо, что Катерина это сказала, потому что вот это перекладывание ответственности на некие законы кармы, да, оно неправильно, оно присуще многим. Я действительно это вижу, и оно как бы освобождает от собственной ответственности. Да, есть какая-то судьба, которая что-то решает, какие-то силы, и то неправильно, то неправильно. Я здесь полностью соглашусь. Я хотела, да, я хотела видео показать, но если как раз касаемо Мариуполя. У нас есть рассказ 17-летней Марии из Мариуполя, которая прошла фильтрацию. Вот по поводу психологического восстановления этих и детей, и взрослых, я потом хотела поговорить с Катериной, но сейчас поставим, Ярослав, или ты хочешь что-то сказать? Так. Я зараз... Який номер відео просто? Фильтрационный лагерь – это не поселение. Это была просто колонна машин. Перед нами сотни машин и за нами машины. Выходить с машин было нельзя. За нами постоянно следили, наблюдали, кто что делает, где и как. То есть все, что человек делает в повседневной жизни, мы должны были это делать в машинах. И это было очень сложно. Ужасно отекали ноги, болело просто все тело. Так мы постояли полных 2 дня и 2 ночи в этой машине, как и остальные люди. Сказали, что фильтрация начинается с 14 лет. Моей сестре 12 лет, она осталась в машине. Мама, она тогда еще не ходила, и с ней просто не стали возиться. И хорошо, что она не попала на эту фильтрацию. Она могла и не выдержать, и просто очень сильно испугаться тех вещей, которые слышали мы. И когда мы с папой шли на эту фильтрацию, я думала и понимала, что мне будет очень сложно. То есть как я могу тут отказаться от Украины? И я никогда не забуду разговор 2 солдат тех ДНР. Что ты делал с людьми, которые не прошли фильтрацию? Застрелил 10, а дальше не считал неинтересно. Меня оставили в первой комнатке в этой фильтрационной будке. У меня взяли документы, отсканировали их, отпечатки пальцев и проверяли параллельно с этим телефон. И там в этой будке, в этой комнате было 5 человек, 5 таких солдат с оружием. Я там была одна, и было очень страшно. Просто стали подкашиваться ноги, когда тот солдат, который лежал на матрасе, сказал: не нравится, впереди будут еще женщины, найдем что-то. Но все-таки они пришли к тому выводу, что я им не нравлюсь, и решили меня отпустить. Но как отпустить? Просто вытолкнули. И ждать отца мне не разрешили. И сказали: если прошла, ты должна идти дальше. Папу мы ждали 40 минут. Конечно же, потом уже, когда мы оттуда уехали, нам сказали ехать на Бердянск. И когда мы уже доехали до Бердянска, папа рассказал, как он прошел фильтрацию. Вопросы были самые неприятные. И не только про власть, про Украину, про всю ситуацию, что он тут делает, что он планирует делать дальше.
И был даже вопрос, а нет, если тебе ухаешь, что будет дальше? То есть мы не знаем, зачем ставили такие вопросы. А когда поняли, что телефон пустой, проверять там нечего, там даже не было симки, стали спрашивать, кто он, и давить на этот вопрос. Они хотели из него что-то выпить. А то, что говорил им папа, им не нравилось. Его начали толкать, а потом чем-то тяжело ударили по голове. И он говорил, что не помнит, что было дальше. Он опомнился только на улице. Когда мы ехали с Бердянска на Запорожье, мы прошли 27 блокпостов. На каждом блокпосту было одно и то же. Но тут уже про фильтрацию не спрашивали. Видимо, фильтрация нужна была там. Но когда мы увидели флаг, именно желто-блакитный флаг, мы не могли поверить своим глазам. Папа сказал, что мы очень рады, мы радуемся, что это может быть очередная провокация, и мы должны молчать, еще потерпеть, хотя бы еще немножко. И когда мы подъехали, нам кажут, добрый день, будь ласка, документы. Папа все делал молча, молча показывал машину. И потому что мы боялись, что это может быть снова какой-то очередной фильтрационный лагерь, где люди просто попадаются в первые секунды. Но когда увидели нашу прописку и стали нас пытать Маріуполь со счетом, який жах его пережил, и мы поняли, что это наше, что мы уже на своей земле, потому что оккупант не может говорить таким красивым украинским языком. И мы видели их шевроны, мы видели их форму, и мы поняли, да, мы тут на своей земле. Там даже небо было другое, оно было чистое, там не было той пыли, которая просто подпрыгивает и остается в воздухе из-за взрыва. И у нас уже появилась надежда, что мы можем наладить свою жизнь, мы можем жить дальше. Мы это заслужили после всех тех ужасов. Мы очень хотели жить. Складно, звісно. Да. Дуже нагадує от буквально те, що відбувалося в період, ну, скажімо, Бабиного Яру, коли відфільтровували теж людей, і це жахливі речі, тому що ну, людина, дійсно, дівчина, я думаю, буде мати певний травматичний досвід, який ну, варто пережити, скажімо, з психологом, можливо, його варто осмислити по-іншому. Бачите, це як певний такий досвід «не вір нікому, нікому не вір». І бачите, другий раз, коли вона вже проходила, ну, просто, мабуть, простий контроль українськими ЗСУ, вже немає довіри. І втрата довіри, взагалі, це дуже велика психологічна втрата. Якщо ми втрачаємо довіру до будь-кого, її дуже важко відновити. І тому нам важливо, щоб ми ну, все ж таки створили умови, коли довіра відновиться до нашої влади, до нашої органів влади, до певних людей. Тобто важливо, щоб цей досвід все ж таки ну, був перебитий новим досвідом, хорошим, коли зустрічають. Тому що, знаєте, навіть біженці, які їдуть до Європи, теж вони діляться різним досвідом, хоча ну, переважно він позитивний. Але всім дуже страшно від того, що відбувається, щось, ну, зовсім такого досвіду в нас немає, і, звичайно, хочеться зрозуміти, що буде далі, а це неможливо. І взагалі дуже зараз є велика проблема психологічна в тому, що війна затягується, і ми маємо розуміти, що це марафон. В своїй книзі, якщо ви знаєте, Віктор Франкл, який пережив ну, жахіття Другої світової саме в концтаборі, він казав, що швидко здавалися ті, хто думав, що це дуже швидко закінчиться, і ті, хто не вірив, що це закінчиться. Але люди, які включалися в марафон і розуміли, що є
певні кроки, які треба робити кожен день. Знаєте, як кажуть, кожен день треба голитися, щоб мати можливість там якихось ритуалів, якісь певні речі однакові робити. І тоді в нас є можливість вижити в цих умовах, коли ми не знаємо, що буде далі. Непередбачуване майбутнє, воно дуже погіршує наш стан. Я мимохідь, а все, Ліна. Я просто в связи с этим хотела дополнить вопрос, потому что я переписываюсь с некоторыми людьми, и у многих существует чувство вины, что они вот в процессе таких фильтраций сказали, как бы отказались, сказали то, что нужно было оркам, и предали некоторые свои идеалы. И люди этим мучаются. Катерина, что бы вы посоветовали? Ну, тут я скажу, що є в нас певні речі, які є важливішими. Перше, що найважливіше є, це збереження нашого життя. І так, навіть в тваринному світі є певні такі обмани, коли одна тварина обманює іншу для того, щоб врятувати своє життя. Так. Є речі, які ми мали сказати для того, щоб врятувати своє життя. І це було найважливішим. Бути занадто довірливим було б неправильно. І, до речі, за це постраждали дуже багато євреїв, які повірили, що їх там будуть кудись вести, рятувати. І вони загинули в Бабиному Яру. Тому важливо розуміти і бути насторожі, не довіряти повністю ворогу. Але брехня в цьому випадку – це нормальна річ. І немає сенсу зараз, переробляти це як такий з почуттям провини, тому що це буде погіршувати психічний стан, але не буде рятувати від того, що я, наприклад, цього не робив. Я це зробив, і це усвідомлено треба собі сказати. Я це зробив, але я живий чи жива, я можу далі існувати і щось зробити на благо нашої країни. І це краще, ніж я помер би чи померла б, і було б яка з цього користь. Ми маємо розуміти, що рятуватися нормально. Якщо ми побігли за кордон і врятувалися, це нормально. Якщо ми залишилися і відчуваємо тут себе там в безпеці, де б я не знаходився, це нормально. Немає у війні щось такого, що є занадто ненормально. Ненормально, якщо ми вбиваємо мирне населення, оце ненормально, як роблять ці рашисти. А те, що ми рятуємо своє життя, це є норма. І що ми відчуваємо, немає якихось емоцій. Знаєте, в нас іноді психологи кажуть, уникаєте поганих емоцій, там, почуття провини. Це не погана емоція, це нормальна емоція нормальної людини. Ми не можемо взяти і припинити щось відчувати. Але ми маємо усвідомити, що ці відчуття про щось нам маркують якісь наші процеси. Маркують, і ми щось можемо з цим далі робити. Якщо вони не будуть маркувати, до речі, от, наприклад, є таке відчуття відрази, яке дуже зараз багато людей жаліються, що вони таке, оця відраза, вона взагалі маркує можливість нашу вижити. Коли людина, наприклад, не може з'їсти щось погане, тому що вона просто помре, тому що це там зіпсований продукт. Це і є відрази. Коли мені, як то кажуть, противно, оце нормальне, маркероване таке, наш стан маркерований для того, щоб вижити. Тому дуже багато зараз почуттів і провини в такому ж ряду стоїть для того, щоб вижити і щось зробити далі. Тому не маємо поганих, хороших почуттів. Є неприємні почуття, які ми маємо зрозуміти про себе, що відбувається зі мною. Обговорити з кимось, це буде доречно, тому що якщо ми тримаємо весь час в собі, нам стає ще гірше від цього. Варто обговорювати.
з тими, хто пережив такі самі речі. Бачите, я так зрозуміла, дівчині навіть з батьком важко про це говорити. І батько замовчує певні речі, я впевнена. Ну так, це нормально теж. Пані Катерино, от ви сказали, що не зовсім нормально якраз бажати там, скажімо, не бажати смерті, а цивільним особам, так, от саме ті, хто не військові. Але от я відразу таке питання. Що, наскільки нормально бажати таких самих страждань і руйнувань умовному мирному населенню Росії? Умовним там Курським, Білгородським областям, які тут поруч, які навіть етнічно ще й українці, ну так чи інакше при кордоні. От я по собі скажу, мені, наприклад, хочеться підсвідомо, чи свідомо, я вже не знаю, зараз намагаюся себе якось виправдати, щоб в них там все палало і руйнувалося в промислових масштабах. І от як мені проводити цю саморефлексію, наскільки мені пояснювати самому собі, що це нормально чи ненормально, і наскільки, що загалом робити в цій ситуації? Давайте, по-перше, країна, ну, Росія як країна є мілітаризованою країною. І всі там живуть на користь, скажімо, війни. І вони все роблять для того, щоб ця війна була. Вони її заохочують, вони її підтримують грошами, своїми статками. Тому на мій погляд, Росія не має, скажімо, мирного населення. Є окремі люди, які мають спротив війні, і вони, ми бачимо, намагаються виїхати з країни. Є люди, які підтримують будь-якими діями свою країну. І знаєте, мене дуже дивує, що пересічні росіяни кажуть, що ось санкції, ми прості люди, ми до війни не маємо ніякого стосунку. Санкції – це не направлено на те, щоб погіршити твоє життя, направлено на те, щоб дестабілізувати фінансову систему, яка підтримує загалом оцю машину. І якщо оце буде усвідомлено, тоді, можливо, щось буде, зміниться. Але в них немає поки що цього усвідомлення. І їм ще крокувати до нього і крокувати. Тому що кожен, це, знаєте, звичайно, нам приємно подумати, що є такий Путін, який все це організував. Це організував кожен росіянин, який Путіна обрав, який працює на цю систему. І нехай горить те просвіщення, яке там сьогодні згоріло, тому що це не те просвіщення, яке потрібно здоровій людині. Тому мені здається, що ми розуміємо, що машину можна, щоб вона не їхала, тільки розібравши на запчастини, тоді вона вже зупиниться. І ми це й робимо, і це є наша задача. І задача майже всього світу в цьому, щоб ми цей механізм зіпсували. А тому кожен ця людина – це гвинтик в цьому механізмі. Тому що саме вони йдуть вбивати. І вони, бачите, скільки ненависті вони мають, заздрощів, яких вони реалізують через, як вони пишуть, «Хто вам дозволив так хорошо жити?» Вони нам маючи дозволяти щось, це взагалі неприпустимо. Тому це нормальна ситуація, коли ми сприймаємо росіян не як окремих особистостей, тому що вони не виражають це як особистості. Ті, що виражають, ми їх знаємо. А ті, що не виражають як особистості, вони є для нас оцією машиною загальною, цією масою, яка, як, знаєте, от ці фільми, коли орки пруть, вони ж одна маса, немає там окремої людини.
Тому ми маємо хотіти, щоб це знищилося, і в нас немає іншого виходу. Чи ми, чи вони, як можна? Тому що він потім той самий одягне ту саму форму і прийде знову нас вбивати. І якщо не зупинити остаточно, ми будемо мати цей жах через певний час знову. Виросте ще через 20 років певне покоління. От хто зараз вмирає? Саме ті люди, які народилися при Путіні вже, виросли при Путіні, і при Путіні вже і померли, виходить. Тому у нас немає Прекрасно. виходу. Це прекрасна теза, так. Народилися при Путіні, виросли при Путіні, і при Путіні померли. Я за це замкненість системи. Так, от. Ну, как в Олег. Беларуси с Лукашенко, знаешь, но, Катерина, да, мы тут, мы с Ярославом как два абсолютно законченных русофоба, вот просто с печатью. І я Да, пишаюся цим. я бы просто- Це з великої літери. Так, с великой литеры. Я бы просто сказала, что вопрос-то тут согласна не только в Путине. Сейчас появляются некоторые разговоры, что вот эти... что не бывает плохого народа. Бывает плохой народ. Просто когда мы под народом появляем... Я что имею в виду? В данном случае Россия – это определенный социум. Имперский социум. Там, мы же не имеем в виду соображение крови, да, когда так говорим. Мы говорим о социуме. А социум имперский столетиями до Путина. Путин как продукт этого социума. До Путина началась первая Чечня, и все это продолжалось. Там был маленький период оттепели, который опять родил имперскость. То есть вот здесь я соглашусь, нам ни в коем случае, каждый раз мы в эфире подчеркиваем, нельзя быть потом и скатиться до состояния, что Путин ушел и будет некая хорошая Россия, которой там стоит помогать, а я эти разговоры в политике уже слышу. Не будет никакой хорошей России, пока не распадется империя, сама себя не перекрутит, и все это не каким-то образом во что-то не превратится. Потому что Россия строится как система, как империя, которая стоит на завоевании, на уничтожении. Если у россиян их мнимое величие, да, их мнимую великую культуру, мнимую загадочную душу, то не остается на сегодняшний день ничего. Там нет ничего. Питання таке. Погоджуюся повністю. Так. Більш за те, оця імперськість, вона в всьому проявляється. Ну, і в тому, що в нас там кращий балет, там фігурне катання, якийсь спорт, це все воно налаштоване на підтримку цієї виключності. Ми такі, і оце їх злість зараз на нас за те, що ми не хочемо бути ними. Ми не хочемо до цієї імперії долучитися, як її там якісь васали чи що. І нам це не подобається. А вони кажуть, ну це ж так добре бути в імперії, ми ж такі круті. І при тому, що вони хочуть бути в цій імперії завжди тільки титульною нацією. Всі інші їх обслуговують, цю титульну націю. Оце найгірше. Тому що якщо б в імперію брали, ну, наприклад, фантазуємо, на рівних, це одне. А якщо нас беруть як виконуючих якісь певні обов'язки, щоб підтримувати, знаєте, як кажуть, короля ділить світа. От ця свита потрібна Росії для того, щоб підтримувати оцю титульну націю. От це є проблема. Навіть коли вони від'їжджають в інші країни, вони створюють навкруги себе такий самий світ. Навіть люди, які взагалі вже не мають стосунку до Росії, але там, де вони знаходяться, вони теж бажають для себе якихось там преференцій. І оце є жахливим. Знаєте, єдине, що хочу сказати, от ви сказали слово русофоб, так? В психології фобія – це страх.
страх. Ну, ми боїмося. От я б хотіла, щоб ми стали не Ну, русофобами, если а бы что-то знаєте, можно было придумать взамен. так, от я хочу так, щоб у нас щось було, знаєте, на кшталт такого бридкого щось, а не ми не маємо їх боятися. Ну, фобія це боязнь. А ми маємо їх зневажати, розуміти, що вони недостойні того, щоб бути краще когось. Оце важливіше. От мені здається, треба знайти так. якесь інше слово, Надо щоб ми придумать какое-то слово. Це в один ряд там зоофіл, педофіл, росіянин. Ну, тобто в один ряд це все повинно стояти. В мене питання таке У нас маленьке. зараз новини. Точно. Я, як завжди, О. якщо продовжимо після новин, звісно. Потом. Слава Україні! В етері новини для вас працює Стим Корда. Вівторок 3 травня на календарі. Триває вже 69-та доба повномасштабної війни Кацапні проти України. Співкомандир полку ССО Азов Київ Максим Жорін записав відео про ситуацію на Запорізькому напрямку. Далі пряма мова. Слава Україні, друзі! Хочу поділитися з вами стосовно перебігу подій на Запорізькому напрямку, де наш підрозділ виконує бойові задачі. Підрозділ Азов Київ Сил спеціальних операцій. Так от на цьому напрямку вже не перший день йдуть інтенсивні важкі бої за декілька населених пунктів, які хочуть захопити москалі. Вони постійно намагаються йти в наступ. Кацапи кидають на штурм цих населених пунктів, там невеличкі села, кидають танки, піхоту, БМП. Працює вся артилерія, яка тільки є, працює авіація. Ну, коротше, весело там. Наші хлопці реально дуже достойно і відважно б'ються. Азов працює, Збройні сили на місці. Кацапи дохнуть щодня. Техніку їм палимо теж майже щодня. Десь раз на пару днів також у нас виходить брати в полон цих мавп. До речі, в основному потрапляють півні з ДНР, але пару днів тому потрапив один кацап нам до рук. Отже, друзі, Азов працює, Збройні сили працюють, все буде Україна. Збройні сили України збили російських безпілотників приблизно на $2 мільйони за 2 доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України з посиланням на головнокомандувача Валерія Залужного. Далі цитата. Злагоджена робота підрозділів радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони сухопутних військ. За останні 2 доби ЗСУ ліквідували майже 20 ворожих безпілотних літальних апаратів загальною вартістю близько $2 мільйонів, йдеться в повідомленні. А в Генічеську новопризначений голова міськради Андрій Клочко 1 травня організував урочисте підняття прапору РФ. Місцеві жителі проігнорували цей захід, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. А в окупованому росіянами Скадовську Херсонської області відновився мобільний зв'язок. Натомість інтернет досі недоступний, як повідомляє мер міста Яковлів. Також повідомляється, що зв'язок відновився у декількох мікрорайонах Херсона. Європейський Союз планує ухвалити 6-й пакет санкцій проти Росії 10 травня. У пакеті точно будуть санкції проти деяких російських банків. Зокрема, їх відключать від SWIFT. Що стосується ембарго на російську нафту, Верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель визнав, що поки згоди серед усіх країн-членів ЄС немає. А Сполучені Штати Америки до 6 травня передадуть Україні 5 тисяч додаткових протитанкових ракет «Джевелін», повідомив прес-секретар Пентагону Джон Кірбі. На завершення Папа Римський Франциск сказав, що зараз не планує відвідувати Київ, адже спочатку треба зустрітися з президентом Росії Путіним. Папа також розповів, що спілкувався із російським патріархом Кирилом 40 хвилин через Zoom. Далі цитата. «Перші 20 хвилин з картою в руках він читав мені всі обґрунтування війни. Я вислухав і сказав йому, я нічого в цьому не розумію. Брате, ми не державні діячі, ми не можемо використати мову політики, у нас є мова Ісуса». На цю мить це поки що всі найважливіші новини.
Більше читайте в телеграм-каналі umen.ua, посилання є в описі. Бережіть себе та рідних, і слава Збройним силам України! Ну, а я нагадую нашим глядачам нагадую про те, що треба ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Брати і сестри, просто уявіть собі, що кожна подобайка – це дохлий русак. От якщо, і можливо, для вас це стане певною мотивацією, тому не соромтесь, не стримуйте себе, випускайте це все назовні, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І я можу так довго по колу повторювати одне те саме про важливість подобайок, тим самим ви підтримуєте україномовний контент. Хороший, я вважаю, поклавши руку на серце, що це хороший контент, який не залежить від різних олігархічних там оцих от медіа-спільнот і медіа-проституток, вибачте на слові, дуже прошу вибачення. Мамо, якщо ти мене дивишся, ти знаєш, що це все заради ефіру. Пані Катерино, в мене таке невеличке до вас питання, хоча воно насправді дуже велике, але я назву його невеличке. Я спостерігаю часом ситуацію, і воно хвилями ця ситуація відбувається, коли українці продовжують намагатись пояснювати щось пересічним росіянинам. От, і це таке хвилями, тобто це була б хвиля з початку війни, українці намагались пояснити, вони вірили, що росіяни не розуміють до кінця, що тут відбувається, що тут фашисти, вони намагались пояснити, що немає ніяких фашистів, потім відбулась умовна Буча, і стало, якось зникло це намагання пояснювати. Це логічно, напевно. Було лише одне бажання їх вбивати. А потім знову, от я бачу, знову якесь намагання, тобто це все якось, мені здається, накладається на психологічні стани людини. Знову намагання в прямих ефірах, от зокрема я бачу, українців донести щось, знову ж таки, цим пересічним росіянинам. І тут, власне, на днях буквально зустрів таку тезу, уже завершую, тому що таке розгорнуте питання, зустрів таку тезу, що якщо вважати, що все-таки всі росіяни так чи інакше уражені оцим імперськістю цією пропагандою, як ми любимо називати, то і чув таку тезу, що для того, щоб вивести людину з оцього стану вже ураженості пропагандою, це з точки зору психолога, це от щось посередині між гострим психозом і жертвами тоталітарних сект. І для того, щоб вивести людину виключно технічно, так, з точки зору психолога, з цього стану, це треба або щоб в першу чергу ця людина сама забажала вийти, сама забажала отримати інформацію об'єктивну, або щоб керівник цієї секти, чи міні-керівник цієї тоталітарної секти, дав наказ, що можемо виходити умовно. Наскільки от це тепер в сукупності, я намагався якось сформулювати це питання, наскільки це от в сукупності має право на життя? І чи, уже так маленький, і чи в принципі можна говорити, що пояснювати в іншому вид немає сенсу на якомусь етапі? Все, це дуже, дійсно, це дуже схоже на жертв тоталітарних сект, це дійсно так. І важливо розуміти, що це процес, який займає певний час. І якщо був певний вплив, давайте так візьмемо, якщо рік на людину впливає якась інформація, іноді 2 роки треба витратити на те, щоб спростувати в цій голові оці новоуявлення, я не знаю як. І нам важливо це розуміти, що, по-перше, ми не маємо можливості це зробити через те, що не маємо, ми чесні, а пропаганда завжди будується на брехні. І брехня завжди перемагає будь-яку правду через те, що брехня, вона виглядає доволі такою
нереально і легше повірити в нереальне, як це не дивно, ніж в правду, тому що, ну, скажімо, наш мозок так налаштований, що нам ну, так мозку подобається, скажімо так. І виходить, що якщо ми будемо весь час говорити виключно правду, мозку дуже важко перелаштуватися, тому що треба тоді звернутися до своїх оцих внутрішніх якихось речей, які ну, важко перелаштувати. Це навіть з психологом ці процеси дуже важко руйнуються. А тут треба зруйнувати все своє життя, всі свої ідеали. От давайте подивимось, скільки ми розвінчуємо радянську ідеологію, а вона все ще жива і як гідра іноді піднімає своє там жало і щось робить. Тому нам важливо розуміти, що для цього потрібен час, і він не стане плинути швидше через те, що ми цього хочемо. Дійсно, є потреба в тому, щоб це було трошки зсередині, і я думаю, над цим працюють певні люди, які намагаються розхитати цю махіну зсередині, оцю психологічну таку махіну, тому що це, ну, якщо нам Кісельов там чи Соловйов весь час кричали про це, і ми їм довіряли, нам дуже важко почати довіряти якомусь іншому персонажу, якого ми тільки щойно побачили. Тому важливо робити це, ну, поступово, не намагатись нахрапом взяти. І знаєте, як моя мама завжди казала, капля долбить камінь не силою, а частим падінням. Якщо ми будемо так трошки давати сумніви, ми можемо звалити всю махіну. Але якщо ми будемо занадто агресивні, нам скажуть, ось бачиш, який ти сам агресивний, злий, і все правильно я роблю, що мої там діти пішли вбивати. Тут важливо, ну, скажімо, скажу таким поганим словом, але все ж таки це технологія, яка теж працює, як, ще раз повторюся, дійсно ви правильно сказали, як із жертвами тоталітарних сект. І знаєте, якщо ми говоримо про будь-яку залежність, а тут ми бачимо певну залежність, завжди треба прибрати джерело цієї залежності. От якщо це алкоголізм, ми маємо прибрати алкоголь, загально весь алкоголь поряд з людиною залежною. Тоді ми можемо щось робити. Якщо в одне вухо у нас буде одна інформація, в інше інша, у нас нічого не вийде. Просто людина, ну, їй буде гірше, дійсно вона стане там більш агресивною від такої інформації, але це не говорить про те, що вона повірить іншій інформації більше. Тому ми прибираємо, зовсім прибираємо недостовірну ту інформацію, яку їм вливали, але поки що це, на жаль, неможливо. І людина все одно, як на голку підсідає, вмикає у того Соловйова чи Сімонян і слухає. Тому ми не можемо взяти все і своєю волею це зробити. Це система, яку треба повністю до основання, а затім розвалити. Тоді щось може бути, зміниться. Ну, тобто, чи можемо просто сказати уже, скажімо, на науковій основі цим українцям, які намагаються от щось там донести через прямі трансляції там, чи через коментарі в Фейсбуці, що це марна справа, доносити до не людей зовсім, якусь... не зовсім, скажу, не зовсім. Знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, давайте розуміти, ми це робимо не завжди тільки для них. Іноді ми це робимо для себе. І це важливо теж робити, тому що якщо я щось роблю і мені від цього добре, я хоча б себе переконую, що я не стану таким самим, не підсяду на цю голку. І що поряд зі мною, от ця моя бульбашка, там кажуть, ой, ти живеш там в своїй бульбашці. Вона важлива, дуже важлива для людини її бульбашка. Що в мене є ті люди, однодумці, які думають так само, як я. І це дуже
добре, що вони є. Не треба позбавлятися своєї бульбашки. Знаєте, оцей вихід із зони комфорту, він, ну я не знаю, ким він придуманий, він не зовсім правильний, тому що, ну, добре бути в комфорті, добре, нормально, просто треба все ж таки дивитися тверезо і на інші, на те, що відбувається навкруги. Це важливо. Але, ну, скажімо, це потрібно нам, щоб не стати такими самими. Це нам дуже потрібно. Якщо людина хоче переконувати, єдине, ну, важливо просто мати, скажімо, свої, ну, методи, ну, цікавитися, як це робити. Зараз пішов інший метод, коли ми їм співчуваємо. Ой, бідненькі, отакі. Він непоганий, тому що він дає можливість, ну, скажімо, знаєте, як бабця казала, що на мене, то на тебе. От так і ми і робимо. Так, ну, і це нормально, це дуже непогано проходить. Ось така ситуація. Тому все ж таки намагаємося щось робити, нам важливо. Якщо ми не будемо нічого робити, складемо лапки, будемо чекати доброго дядю, який щось за нас зробить, і ви ж теж щось робите, ви от загально, ви ж теж доносите, і це нормально, мені здається, є важлива інформація, яку ми маємо проговорювати. Як от до психолога приходять, людина іноді знає все про себе, але коли вона говорить це вголос, ну, при психолозі, навіть психолог може мовчати, ви знаєте, психоаналіз так і був побудований. Психоаналітик склав руці і помовчав, і людина все сама видала. Ну, загально, звичайно, ми направляємо, це я так дуже умовно сказала, але в людині, в свідомості, все це є. Треба тільки оці запустити механізми, да, зрушити. Друзі, у вас в свідомості все є. Ви знаєте, що робити. Це ставити вподобайку і підписуватись на канал. У вас все це є в свідомості. Я вас прошу, тому що Роман це контролює. Якщо ми не доберемо вподобайок за планом, то мені потрібен буде психолог і не один. Да, тому я вас прошу, підкиньте лайчики, вподобайок. Вибачте, мушу вберігати себе від... Так. Отож, Аліна, в тебе є якесь питання, можливо, на розширення цього? Бо в мене є питання. Я намагаюся баланс. Я задам потом. Давай ты первый. Добре. Ну, я власне, вчора там писала нам в коментарях, там, щоб прочитати матеріали, які там Єрмак дав інтерв'ю, там The Times. І, власне, я зараз не про інтерв'ю, але там про одну тезу Єрмака. От він говорить там про кризу зараз міжнародних організацій безпекових, як таких. І, ну, між рядків фактично йде така теза, що загалом відбувається криза, ну, умовно, в західній там спільноті цих країн. І чи можна вважати, що ця криза, вона має певні, ну, глибинні психологічні аспекти? Що це криза певних цінностей, криза авторитетів, можемо назвати, ну, як завгодно це, головне, щоб суть передати. Що відбуваються якісь такі ми бачимо подвійну гру частково західних країн, що з одного боку ми засуджуємо війну, з іншого боку продовжуємо торгувати, продовжуємо підтримувати цей режим російський. Наскільки це описується цією кризою в головах, кризою в західної спільноти? Ну, я поясню. Так, я розумію запитання, я поясню, як я це бачу. От дивіться, така пані похилого віку сидить там десь у себе за невеличким заборчиком там на галявинці і там читає книжку. А тут починається бігати діти, так? Такі галасливі, дуже, і вони їй заважають оце читати, жити своїм життям. І вона їм каже, чесно, припиніть,
як нам кажуть, да припиніть, здайтеся вже. А людина каже, я не можу припинити, це несправедливо, каже одна дитина. А вона каже, ну не заважайте, ви мені заважаєте жити, я не хочу цього всього. Але коли вона розуміє, що зараз постраждає її заборчик, її галявинка, туди залетить щось, тоді вона вже починає перейматися. А до цього їй було хорошо, ну вона не хоче нічого міняти. Ну навіщо мені оці чужі діти, які щось там між собою стосунки з'ясовують. І ось тоді, коли вже вона розуміє, що вона сама може постраждати з своєю галявинкою, тоді вона вже втручається і каже, давайте я вам, кому треба допомагати, де справедливість. І вона переймається цією справедливістю. А до того ця Європа сиділа і досить непогано себе почувала і не хотіла втручатися. Вона хотіла, щоб вони не голосували, просто припиніть. Не голосуйте, мене це дратує. Тому мені здається, що, можливо, це добре, що їй це стало вже на своїй території заважати. Тому що там посунули, там собаки забігли, щось почалося, їй некомфортно. Але неможливо створити окремий такий осередок на планеті нашій, навіть невеличкий, такого хорошого життя, коли десь крізь палає. Все одно до тебе долетить оцей запах гарі. І нам важливо розуміти, що ми вже живемо на досить маленькому шарику земному. І кулька наша вже не розтягнеться, і нам треба це усвідомити. Світ став невеликим, так виходить. І треба всім долучатися до того, щоб зупинити отого хлопчика, який всім, перепрошую, сре де попало. І нам некомфортно від цього. Давайте щось робити. Тому думаю, що вже бабця ця зрозуміла, що це недобре і вже втрутилася. Але певний час вона намагалася просто нічого не робити. І ми теж, нам це дуже образливо, тому що нам здавалося це, як так можна. Але, я чесно скажу, дуже круто, що це ми змогли донести. І, можливо, ці люди, які говорили про Бучу, про все, вони не тільки на росіян розраховували. Мені здається, вони розраховували на весь світ, щоб це побачили люди, які не можуть навіть усвідомити, як можна вбивати і гвалтувати в сучасному світі. Ось так десь. Тоді виходить, що нам треба, пам'ятаєте, не знаю, декабристи розбудили Герцена, да? А він вже там щось робив, якщо класику згадувати. Мені подобається ваша аналогія з бабусею. Кажу, подобається ваша аналогія з бабусею. Треба було її трошки побудити. Але чи можна також припустити, що це не така собі вже й бабуся, а умовний чоловік, хай буде чоловік, тому що скажуть, що хорошо, хай буде жінка, бо я вже не знаю. Жінка там 40 років, умовно, яка прагматично на це все дивиться, дійсно, і вона дійсно розуміє, що відбувається. І вона свідомо не хоче втручатися в якусь ситуацію, тому що для неї це економічно невигідно. Тому що треба телефонувати там умовно в поліцію, треба ходити потім в суди, доводити там якось це свідченнями. Тобто це дискомфорт. І при тому, що ця людина умовно, я вже так в цих алегоріях зараз заплутаюся, що ця людина там викладач естетики в школі. Тобто людина в школі розповідає про якусь естетику, так умовно, але вдома вона переключається на режим прагматизму, і вона не хоче там витрачати свої ресурси на сусідів, так? От я до чого. Що це відбувається певна криза, розрив того, що твоя публічна оболонка, твоя публічна роль із твоїми внутрішніми, справжніми поглядами. От до чого. Чи можна вважати, що це криза? До тих пір,
Це до тих Мгм. пір, поки її травичку не почали поплюжити, чи якусь ще річ. Розумієте, все одно неможливо економічно від цього відсторонитися, ну повністю, дійсно. При тому тоді, коли ти цьому хлопчику ще й щось продавав, і мав від цього вигоду. Це зрозуміло, але бачите, які спливають речі зараз, так, що там дійсно були економічні засади такої умовної дружби, але ти ж хочеш виглядати хорошою людиною, і, звичайно, тобі треба переосмислити і своє ставлення до тих речей, бо оця публічність, до речі, теж дуже цікава про залежність, що від залежності дуже добре лікує публічність. Є таке поняття, як соціальний сором. Соціальний сором – це дуже важлива річ. От нам кажуть, ой, сором відчувати – це погано. Ні, якщо в нас є, сором формує поняття совісті, порядності, тому що якщо ми позбудемося взагалі сорому, ми не зможемо існувати як порядні люди. Тому нам важливо, щоб цей сором все ж таки був присутній. Якщо він занадто там, весь час ми думаємо, що скажуть люди, це можливо погано, але в сучасному світі вже має значення, що скажуть люди. Ми розуміємо це. Це не така вже загально погана річ, тому що вона формує і закони, і, скажімо, статусні речі, які, впливові якісь моменти, як одна країна може впливати на весь світ, Імідж. наприклад, ми розуміємо. Іміджеві, Так, умовно. от іміджева складова, вона дуже важлива. Я дополню, совершенно согласна и с Катей, и с Ярославом. Понятно, что там куча агентуры российской, понятно, что там экономические интересы, понятно, что мы вышли из зоны комфорта, а они еще до конца не вышли из этой зоны комфорта. Но вот это как раз и есть то, что называется демократия. Они так или иначе будут вынуждены идти за теми процессами, которые происходят. Они так или иначе будут вынуждены отчитываться перед народом, который сейчас все больше поднимается и солидарити с Украиной. То есть вот это тот процесс, который там будет происходить медленнее, но он будет происходить. У нас в 12 часов гимн будет. Так. Катерина, вы с нами? Мы с тобой, наверное, еще останемся, какие-то новости обсудим. Катерина, Я думаю, вы будете так. еще с нами? Или да. Робота вже мене чекає теж. Я з задоволенням ще приєднаюся, якщо буде бажання щось обговорити. Я готова завжди. Дуже цікаво мені сьогодні було з вами. Але мене вже чекає моя робота, мої клієнти. Ще вони теж 2 хвилини буквально. 2 хвилини до... Теж дякуємо, пані Катерино, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я думаю, що дійсно це не проблема при бажанні нам організувати. Нас дуже добре заходять ефіри з психологами, тому що ми вже були, до речі, тобто не так масово, але часом у нас є саме ефіри з психологами, тому що це важливо. Зараз психологічний стан цілої країни, він специфічний, він такий, напевно, якого не було ще ніколи в країні. Так чи інакше. І я просто по собі дивлюся, як я переживав, за собою споглядаю, як я переживав всі ці етапи з початку війни. І от зараз оці качелі, вони просто колосальні. Вони від крайні високих до крайнього якогось низького падіння і воно постійно. Тому вдячні вам, вдячні за цей ефір. І, власне, все. Зустрінемо ще. Слава Дякую. Україні! Да, я хотела сказать, что буду очень... Героям слава. Еще было бы здорово обсудить тему с детьми. Она актуальна, и я думаю, что вот в следующий раз можно было бы это сделать с детишками. Дуже актуально і дуже є про що поговорити точно. І я, як дитячий сімейний психолог, про це з задоволенням поговорю, чесно.
Добре. Дякую вам. Ну а в нас гімн. Гімн. Так, треба виринати з цього психологічного стаду психоаналізу, тому що я постійно це дещо складно робити, але в нас є і новинна повістка, без цього ніяк. Это так. Это так. Особливо Сегодня CNN... Ага. затримка є таке, так. Мы с тобой все запаздываем. У нас сегодня... Не говори. Что-то мы... Хотя мне всегда так с тобой хорошо вести эфир, Ярик, ты не представляешь. Я уже и соскучилась по этому эфиру. О, дякую. Так, говори. Все, я все чекаю, тому що оця затримка, вона... Сегодня очень плохой интернет. Друзья, вы нас простите, у меня просто совершенно жуткая задержка, хотя через Киевстар. Не знаю, очень плохо. Реально плохой интернет, но бывает такое. Я сегодня CNN сообщила по поводу путинских планов на 9 мая, да, со ссылкой на собственную разведку, это уже везде есть, что он собирается свою спецоперацию объявить войной, возможно, мобилизацию. И у нас есть видео как раз Кима на эту тему. Можем его посмотреть. Так, номер. Супер. Номер. А вот номер. Сейчас скажем. Зараз я теж дивлюсь. 21. 21 номер. 21. Доброго ранку, ми з України. Вчера попалось видео, что русские реально планируют праздновать День позора 9 мая. Реально тренируются с самолеты-транзитками, маршируют девочки в черной форме, похожие на СС. Ну, вообще какой-то сюр. То есть никто не говорил им, что праздновать победу или отмечать во время войны как-то заранее нельзя. Плохая примета. Не знаю, что они покажут, ну, честное слово. Как они это будут подавать? Парад военных с холодильниками там, или колонна сворованных КАМАЗов с зерном из Херсонской области? Ну, вообще, а что будут говорить? Позорная победа, позорная война. Не можем повторить. Дурдом. Дурдом солнышко. Я так понимаю, это еще будут крутить везде. Во время войны, во время того, как они убивают мирных граждан, они будут праздновать День Победы. Наверное, нажрутся все опять, будут там кричать. Деды воевали,
деды наливали, не знаю. Катастрофа. К нашим вопросам. Относительно спокойно. 2 обстрела, которые были без жертв. Сейчас вот только что прилетела еще одна в район там, за городом. Буду узнавать, что происходит. С компенсациями жителями решили. С интернетом разобрались точку. Не знаю, можем ли починить или позволит ли русские дальше транслировать интернет для Херсонской области. В целом спокойно. Трудимся. Ну, день позора, это, конечно, блин, будет 6 дней осталось до этого. Буду следить за ситуацией. То есть, что они там планируют, ну, катастрофа какая-то. Це прям таке враження, Слушай, що не це каждый було день позора. так, що це якраз якесь психотерапевтичне відео від Кіма. Він займається якимсь саморефлексією. Так. Ну, в нас я не можу без теми вже тепер без теми Папи Римського. От ця заява його, що він хоче знову ж таки поговорити з Путіним, зустрітись з Путіним. Як то кажуть, в нас вже була схожі тенденції, коли політики там хотіли зустрітись з Путіним і побачити в його очах мир, бажання до миру. Я навіть не знаю, не берусь оцінювати дії Папи Римського. З одного боку, я розумію, що є певні зобов'язання посади, так, ну так чи інакше, плюс посади релігійного, тим більше. І він там Устим Корда в новинах говорив, цитував те, що сказав Папа Римський, що він там з Гундяєвим спілкувався, і той йому першу частину розмови з листочка пояснював про цілі війни умовно, і чому ця війна потрібна. Тут вже на цьому етапі, мені здається, варто зрозуміти, що немає про що говорити, коли ну просто немає про що говорити з цими людьми, коли вони обґрунтовують своє бажання вбивати і те, що вбивати інших людей. Мені здається, вже на цьому етапі немає просто про що говорити, немає куди їхати, але тим не менш папа хоче потрапити в Москву, напевно, я так розумію. Хочуть побачити, насильно хочуть побачити мир в очах Путіна, і всієї цієї шобли. Ну, звісно, що нам це, до речі, до того, що нам складно зараз з позиції воюючої країни, нам це все дико на це все дивитись, але треба розуміти, що це нам, тому що в нас війна. А Європі, мирній Європі, вони можуть ще оперувати цими категоріями там розмов, істини, доброти і іншими цими речами, тому що в них інша реальність. Інша реальність, їм нас на даному моменті не зрозуміти, а нам їх. Ну, власне. Власне, так. Ну, слушай, не всех, смотри. Тот же Борис Джонс, он же совершенно по-другому. Знаешь, такой, вот стоит перед тобой убийца кровавый, который всех мочит, а ты пытаешься ему почитать какую-то проповедь. Так, я опять зависла, да что ж такое? Ні, вже все нормально, вже все нормально. Ну, власне, так. Ты меня... Так. Трішечки технічна затримка, як завжди, але це нормально, друзі. Це можливість нагадати вам. Все нормально, чую. Це можливість нагадати нашим глядачам про вподобайку, адже треба, ну знаєте, там буквально 20 вподобайок уже до круглого числа лишилось. Давайте піднатиснемо, друзі, доб'ємо вже вподобайками під цей ефір, тому що я думаю, що багатьом буде корисно побачити аналіз психолога цієї ситуації, тому ситуації з війною в Україні і з психологічними станами. Тому не підкачайте, піддайте вподобайки, і це буде воістину прекрасно. Так, ну все-таки бачу, що у нас є певні технічні складнощі. В принципі, тему ми розкрили з спілкуванням з психологом. І з останніх відносно свіжих новин, там, окрім папи, я зокрема, ну там не побачив чогось такого гострого, екстраординарного. Все в першій половині дня відносно спокійно. Я думаю, що все-таки в другій половині дня, можливо, буде більше новин.
Аліно, я думаю, що просто нам уже варто меня дещо... Да, Так, я бачу. много чего хотела, да, много чего хотела обсудить. У нас, ну, очень плохой интернет. Сегодня у Так, меня, так, простите, я выключу друзья, через ничего не могу це. с этим пока поделать. Тому що ми не зможемо донести, Ну, не зможемо от, донести нормально. Тому я думаю, що ми перенесемо це в будь-якому випадку на інший ефір, коли трішечки з інтернетом стане краще. Дякую тобі за ефір. Я прямо отримую Дякую цю тобі. психологічне розвантаження з такими ефірами, коли ще й психолог, і ти все прекрасно. Сьогодні день у мене буде прекрасно. Тому що він почався чудово. Дякую вам, друзі, теж за те, що долучилися до нашого ефіру. Ми вже всі як одна з вами родина. Навіть якщо ви пишете якісь гадості, я вже це сприймаю чесно як психотерапію, тому що мені мати теж багато чого говорить неприємного мені. Лікує мене часом, і я сприймаю вас як колективну матір. Господі, щось таке сказав, але хотів максимально показати, що ви мені рідні друзі. Дякую. Так. Все буде Україна. Все буде Україна. Подобайки. Ділимося. Побачимося. Побачимось. Мене звати Кіра. Це Україна. Це моя земля. Але з кожним днем вона перетворюється на руїни. Школа. 17-я школа города Харкова. Щоб усі знали, що ми за одні, а що для вас честь, що для вас гідність, я заздалегідь. Зараз український народ показує усьому світу, що таке честь та гідність. Поламали квіти, ви поламали квіти. Я хочу жити під мирним небом на своїй землі. Я українка і пишаюся цим. Не руйнуйте мрії наших дітей.